українське видання в тимчасово окупованому Криму. Український культурний центр презентував експериментальний випуск газети «Кримський терен» українською та російською мовами. Зокрема, опублікована інструкція для вступу до вищих навчальних закладів України, інформація про блокування інтернет-видань, також цитата кримського політв'язня Володимира Балуха. Мета – зберегти українське друковане слово на півострові та показати альтернативну точку зору.